Генеральному штабі ЗСУ підтвердили ліквідацію командувача 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Росії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Яків Рязанцев командував 49-ю загальновійськовою армією з середини 2020 року. До цього був командувачем іншої 41-ї загальновійськової армії, брав участь у бойових діях на території Сирії. Командир 13-го танкового полку 4-ї танкової дивізії Збройних сил Росії застрелився через розкрадену військову техніку. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією ГУР, окупанти намагаються відновити втрати за рахунок законсервованих запасів. При цьому українська розвідка встановила, що у 4-й танковій дивізії РФ із 10 розконсервованих танків лише один перебував у робочому стані, решта повністю розукомплектовані. Частини з них не було навіть двигунів. Саме через це російський командир танкового полку цієї дивізії покінчив життя самогубством, додали в ГУР Міноборони. Через такі випадки розкрадання плани Росії з передачі на фронт техніки, знятої зі зберігання, фактично зірвано. В Росії відправили у відставку генерал-лейтенанта Сергія Кисіля, який командував 1-ю танковою армією Західного військового округу Збройних сил Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Роман Цимбалюк. Він додав, раніше також було знято з посади заступника командувача 1-ю танковою армією РФ. Причина – провал так званої спецоперації, тобто провал Росією 1-ї і головної фази широкомасштабної війни, розв'язаної проти України. Російські військові 26 березня вторглися у місто-супутник Чорнобильської атомної станції Славутич, захопили міську лікарню, викрали мера Юрія Фомічева, а у людей, які вийшли на мирну акцію, кидали світлошумові гранати і стріляли в повітря. Втім, містяни продовжували мітингувати та скандували «Славутич – це Україна». Про це у телеграм-каналі повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк. Вже за кілька годин мера міста відпустили, і він виступив перед містянами. На відео, яке виклали в мережу, чутно, як мер обіцяє, що Славутич залишається під українським прапором та українським законодавством. Продовжуватимуться переговори щодо можливості подальшої ротації персоналу ЧАЕС. До того ж, мер сказав, що окупанти місто покинуть, щоправда після того, як відшукають всю зброю у Нацполіції та військкоматі. Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який з початком війни вступив до тероборони, потрапив під мінометний обстріл. Про це музикант розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Хливнюк запостив кадри, на яких видно, що він отримав поранення в обличчя. Окрім цього, співак додав, їхня колона втратила 2 пікапи. На щастя, життю співака нічого не загрожує. Звернувся Андрій Хливнюк і до своїх фанів з Росії. Співак лишив іронічний допис, цитую, «Ось із такими нацистами ви воюєте, ідіоти». Кінець цитати. Великобританія надасть Україні антибатарейні комплекси, а Туреччина доправить ще одну партію безпілотників «Байрактар». Так, прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон підсумував переговори з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. За допомогою антибатарейних комплексів українські військові зможуть оперативно виявляти і знищувати далекобійну артилерію росіян, з якої вони розстрілюють українські міста, зокрема Маріуполь. Також британська зброя допоможе знищувати російські кораблі на великій відстані. Лідери країн також домовилися, що Туреччина доправить в Україну чергову партію «Байрактарів», а також потужні колісні тягачі з платформами, на які й будуть вантажитись британські антибатарейні комплекси.